Розділ 21. у якому Аля, якби вона не спала, могла почути дивну розмову. Стомлена Аля заснула, а гвардійці почали розмову. Одного звали Недоборода. У нього було лише півбороди, а другого Недовуз. У цього був лише лівий вус. Вони обурювалися, що перший недорадник уже почав дітей хапати. Їм стало шкода дівчинки. Вони, ніби змовившись, устали і підійшли до залізних дверцят. Недоборода вставив ключ у замок, і тут почулися кроки. Гвардійці з переляку залишили ключ у дверцятах, кинулися назад і повсідалися. Розділ 22. у якому в підземелі з'являється недороль 10-й? Крадучись сходами, спустився Недороль десятий. Він розбудив Алю, щоб подякувати за те, що вона врятувала його корону і щоб попрощатися. Аля здивувалася, бо думала, що король прийшов її врятувати. Недороль сказав, що боїться опинитися на її місці, і покинув підземелля, незважаючи на те, що під час їхньої розмови недовуз і недоборода сказали, що вони не викажуть недороля, якщо він випустить Алю на волю. Розділ 23. у якому недопопелюшка приходить Алі на допомогу. І знову двері до підземелля тихенько зарипіли і прочинилися, пропускаючи недопопелюшку. Гвардійці, побачивши її, разом відвернулися від дверей та втупилися в протилежну стіну. Недопопелюшка навшпиньках підійшла до град і покликала Алю. Це ти? радісно підстрібнула дівчинка. Цсс! Недопопелюшка приклала палець до губ. Гвардійці завовтузилися і один з них сказав Я щось нічого не чую, недобородо, а ти, я теж і навіть не бачу, відповів другий. Недопопелюшка полегшено зітхнула та схвильовано сказала Не падай духом, ми тебе виручимо. Ніч довга усі в замку вже поснули, а недоладько пішов у місто по допомогу. Слухай уважно, не до відповіла їй Аля. Перш за все, треба сховати голову першого недорадника. Як це сховати? Дуже просто треба пробратися до тронної зали. Там за троном є ніша, у ній стоять лицарські лати. Шолом від них недорадник кожного ранку прилаштовує собі на плечі замість голови, а ввечері знімає і ставить на місце. Зараз ніч, отже, шолом можна переховати в інше місце. А для чого його ховати? Усе ще не розуміла недопопелюшка. Ну як ти не розумієш, без голови недорадник не зможе наказати катові, щоб той відрубав мені голову. Аля перевела подих. А якщо ви звільнете мене до ранку, продовжила вона, то ще невідомо, чи встигне годинникар полагодити годинник до 12-ї години. Недорадник накаже гвардійцям схопити його і теж відрубати голову. Тепер я все зрозуміла, вигукнула не до А зараз треба дізнатися, у кого ключ від твоєї в'язниці. Після цих слів гвардійці знову забрящали своїм залізячам, і один з них сказав Здається, ти залишив ключ у замку не до Бородо. Еге ж, у замку, відповів другий. І дверцята можна відімкнути. Звичайно, якщо повернути ключ ліворуч, і можна випустити дівчинку з в'язниці. Звичайно, якщо хтось захоче це зробити, і вони знову замовкли, утупившись у стіну. Недопопелюшка підбігла до дверцят і радісно йойкнула, бо в замку справді стричав ключ. Вона відімкнула двері, схопила Алю за руку, і вони побігли до виходу з підземелля. Розділ 24, у якому виявляється, що полагодити годинник неможливо. Цієї ж ночі Аля і Недопопелюшка крадькома пробралися до тронної зали і заховали шолом під подушку недороля, який у цей момент міцно і солодко спав. Потім вони попрямували на гору до комірчини, де жив годинникар не дождень. Недопопелюшка його розбудила і попросила полагодити годинник. Той схопився за голову, сказавши, що це неможливо. Адже буквально вчора хтось поцупив хвилинну стрілку, яку він так довго беріг, бо завжди відчував, що вона йому обов'язково знадобиться. Розділ 25. у якому всі вирушають на пошуки стрілки. Це справді була прикра новина, адже без стрілки годі й думати полагодити годинник. А без годинника Алі нічого і мріяти про повернення додому. Усі зажурено мовчали. Та ось Аля підвела голову. В її очах засвітилася надія. А яка вона, ця хвилинна, стрілка? спитала дівчинка. Вона згадала дивний спис одного з гвардійців, які охороняли її в підземелі. Це довга пласка залізяка, з одного кінця загострена, на другому кінці в неї дірочка, у яку просувається чотирикутна вісь, пояснив недождень. Здається, я пригадую, де бачила її, і Аля розповіла про спис швидше туди це, напевно, стрілка, не тямився від радощів годинникар. Вони вийшли з комірчини. Уже сходило сонце, починався новий день. Проминувши кілька кімнат, усі помітили, що в замку діється щось незвичайне. На їм бігли гвардійці. На превелике здивування вони зовсім не звертали на Алю уваги. Навпаки, здавалося, що гвардійці саме від когось тікають. Вони на бігу скидали із себе лати і шпурляли зброю. Придворні, з перекошеними від жаху обличчями, тягли якісь вузли та валізи. Усі вони бігли із замку і зникали в кривих вуличках міста. Дедалі більше, дивуючись, Аля з друзями почали спускатися до підземелля. Тут вони наштовхнулися на ката. Він прожогом промчав поз них і зник за поворотом галереї. А в підземелі на них чекала ще дивовижніша картина. Усе катове начиння було поперевертане і розкидане, наче тут промчав ураган. Двоє знайомих нам гвардійців спокійнісінько чатували біля в'язниці. А за гратами з кутка в куток, наче розлючений тигр, бігав перший недорадник без голови. Час від часу він кидався на грати і трясих, ніби намагаючись зламати. Аля і недопопелюшка завмерли від несподіванки і дивилися на цю вражаючу картину. А не дождень тим часом щось радісно, вигукуючи, підбіг до одного з гвардійців і почав виривати в нього з рук списа. Солдат не чекав такого наглого нападу і тому відчайдушно боронився. Його товариш кинувся йому на допомогу. Невідомо, чим би все закінчилося, якби Аля не підбідла до них. Не до Бородо, не довусе, це ж ми. Невже ви нас не впізнали? Недовуз одразу ж відпустив годинникаря, усе ще неприязно поглядаючи на недожденя. Недоборода, відсапуючись, пробурмотів. А чого він? Оце так само на мене кидається, наче тигр. За хвилину все з'ясувалося, Аля розповіла гвардійцям, навіщо їм знадобився цей дивний спис. Недоборода сам простяг його годинникареві зі словами візьми, друже. А перший недорадник оскаженіло тряс грати в в'язниці. Розділ 26. у якому ми дізнаємося, чому перший недорадник опинився за гратами. Справді, як же перший недорадник опинився за гратами? Уранці він, як завжди, пішов до тронної зали, щоб одягти шолом. Обнишпорив усю нішу та шолома не знайшов. Оскаженіше, перший недорадник став бігати по замку і з кулаками кидатися на всіх, хто траплявся йому під руки. Переляканий начальник гвардійців утік із замку. Залишившись без командира, солдати покидали зброю і теж подалися навтьоким. Безголовний недорадник спустився в підземелля. Він порозкидав усе катове причиндаля, намацав найбільшу сокиру і кинувся до в'язниці. Мабуть, вирішив сам відрубати Алі голову. Та за ним, сховавшись за високу плаху, спостерігали не до борода та не до вуз. Коли перший недорадник ускочив за грати, вони швиденько зачинили за ним залізні двері. Тепер він був не страшний нікому. Саме в цей час у підземелля спустився кат, однак замість Алі за гратами плигав недорадник без голови. За своє життя Кат немало бачив голів без тулубів і тулубів без голів. Але щоб тулуб без голови отак вистрибував і вимахував руками, таке він побачив уперше в житті. Він вирішив, що його ремесло настав кінець, бо навіщо тоді відрубувати голову, якщо тулуб і без неї наче несамовитий гасає пов'язниці. Кат теж дременув із замку. А недороль десятий визирнув зі спальні і побачив навкруги страшний переполох. Він зарився в ліжко, наче в копицю сіно і тремтів там від страху так, що все ліжко ходило ходором. Його довго не могли знайти, аж поки хтось здогадався зазирнути в ліжко і звідти витягли зеленого від переляку маленького чоловічка, у якому ледве можна було впізнати недороля десятого. Розділ двадцять сьомий, у якому Аля не впізнає деяких давніх друзів. Годинникар зі стрілкою спокійно повернувся на вежу. Не гаючи часу, він прив'язався мотузкою до товстої балки і заліз на циферблат велетенського годинника. Аля і недопопелюшка подавали майстру інструменти. Коли Аля визирнула з вежі, у неї закрутилася голова. Так тут було високо. Якби не нароком мотузка обірвалася, не дождень неминуче прозбився, але він, здавалося, зовсім забув про небезпеку і з насолодою працював. Цифри на циферблаті радісно сміхалися йому, наче давньому знайомому, і знімали капелюхи, коли майстер постукував по них дзвінким молоточком. дзень дзень дзень-дзень. На циферблаті відчинялася віконечка, і звідти нетерпляче визирали хвилини і секунди. Їм так уже хотілося швидше на волю, а поважні години сварили їх, щоб не заважали майстру працювати. І так радісно було в годинникаря на серці, що він заспівав, а години, хвилини і секунди йому підспівували, а цифри танцювали, наче старовинний королівський балет. Ну хто відгадає, чому так буває? Годинник не всім час один відбиває. комусь поспішає, комусь відстає, а декому навіть назавжди стає. А дехто години вбиває, а дехто хвилини втрачає, а дехто секунди губить, бо дехто свій час не любить. А коли щодня і щогодини не втрачаєш ти ані хвилини, стане другом диво, циферблат, І в ділах у тебе буде лад. Ось уперше за багато років годинник почав вибивати час. З гарними мелодійними передзвонами відбив він дев'яту годину ранку. Аля і недопопелюшка слухали його і дивилися з бійниці вежі на місто. Воно лежало перед ними, наче на долоні. Раптом до них долинув невиразний гомін. Аля побачила, що до площі суне натовп, вів натовп недоладько. Недопопелюшка потягла Алю вниз, радісно вигукуючи це недоладько, недоладько прийшов. Недоладько дуже зрадів, коли побачив дівчаток живими та здоровими. Розділ 28, у якому Аля дістає подарунок. Недоладько не поспішав до годинника. Він зізнався, що не хоче покидати зі своїми друзями недоладі. Адже Аля повернеться додому домалює недорадника, і він назавжди зникне з їхньої країни. А короля вони влаштують на роботу, якою той забажає. Потім вони дороблять усе, що ще не доробили, і заживуть на славу, адже це їхня батьківщина. Не до черевик буде приносити недороблені справи, а вони їх гуртом дороблятимуть. Потім один із недоладян увесь вишитий півнями вийшов із натовпу. Аля збагнула, що це її недовишитий рушничок до бабусиного дня народження. Дівчинка почервоніла, а потім їй було подаровано пакунок, у якому лежав новий, вишитий червоними півнями рушничок. Аля подякувала і попрощалася зі словами Не забувайте мене, а я вас ніколи не забуду. Розділ 29, у якому Аля домальовує першого недорадника. Аля глянула на годинник. Стрілки показували за одну хвилину дванадцяту. Аля витягла з кишені стрічку та швиденько заплела косо. Годинник почав відбивати дванадцяту. І дороби і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з недоладії тікай, проказала дівчинка. І враз їй здалося, що вона знову впала зі стільця, бо сиділа на підлозі у своїй кімнаті. Усе було, як і раніше. Лише біля неї лежав пакуночок із рушничком, неначе в ракеті, подумала Аля, підвелася з підлоги і знайшла в книжковій шафі старий альбом з недомальованим чоловічком. Дівчинка взяла олівець і почала домальовувати йому голову. У кімнаті було тихо, тільки олівець шурхотів по альбомному аркуші. І Аля мимоволі почала наспівувати пісеньку, яка склалася сама собою. Що тут не доробив, отам вилазить боком. Буває, що добро з одним виходить оком. Аля дуже старалася. Однак обличчя чоловічка знову, як і першого разу, вийшло хиже і зле. Та перемальовувати Алі було ніколи. На неї чекала важлива справа. З кишеньки виглядав ріжок довгого списку, шелеп не дотеп. А в цей час у недоладії, недовус і недоборода, які все ще вартували першого недорадника, побачили, як той швидко-швидко закрутився на одному місці, наче дзига, і зник, ніби його і не було. А тепер швидше поздоровити бабусю. Аля взяла рушничка і зупинилася. Але як же вона подарує його бабусі, коли не сама вишивала цих гарних червоних півнів? Та як би я не навчила їх доробляти, цього рушничка взагалі б не було, подумала Аля. Виходить, у ньому є і часточка моєї праці. Отже, так і скажу бабусі це від мене і від моїх друзів. І дівчинка рішуче прочинила двері до бабусиної кімнати. Розділ тридцятий. Останній, і хоча він дуже короткий, його не можна вважати недоробленим, бо такі вони й є, ці останні розділи, які ще звуться епілогами. Карлик недочеревик і досі тиняється по білому світу і збирає в недоладію недороблені справи, а недоладяни негайно їх доробляють. І не відомо, хто кого переможе, бо ще багато тут у нас недороблених справ. Недороль десятий улаштувався працювати нічним сторожем. Він цілі ночі грає сам із собою в кості. Кат працює гострильником. Краще за нього ніхто не може нагострити кухонного ножа чи ножиці. А перший недорадник висить валі над письмовим столом, пришпилений до стіни. Він, звісно, дивиться на Алю, адже це через неї він так і не став королем. Однак Аля ані скілечка його не боїться. Та й ніколи їй звертати на нього увагу, бо в кишенці в неї ще величезний список з адресами, на які вона неодмінно мусить завітати. А до тебе вона ще не приходила.